Місто професій у Тернополі цьогоріч відбуватиметься вже вп'яте. Минулого року на фестивалі представили майже 80 спеціальностей. Діти нашого міста, області могли побувати на даній акції, де вони випробовували різноманітні професії, які є десь, і пожежників, і поліцейських, і будівельників. І під час даної акції вони це все пробували своїми руками, подивилися, яка професія може для них підходити. Цьогоріч, окрім вже звичного формату, в рамках заходу вперше презентують вакансії для ветеранів АТО. Тернопіль буде не випадково першим. Я дуже добре слідкую і знаю, наскільки багато військових знаходиться і сьогодні в зоні бойових дій, і повертається. Я вважаю, що для наших ветеранів АТО це буде ще час провести із сім'єю з користю і побачити нові можливості. Самі ж керівники проекту «Фестиваль вакансій для ветеранів АТО» переконують, схожих ініціатив не вистачає. Хлопці, повертаючись з війни, вони повертаються розгублені. Вони себе не завжди можуть знайти в мирному житті, в них життя поділилося до війни і після війни. І тому ми вирішили, що ми краще будемо допомагати тут, влаштовувати своє життя, адаптуватися, соціалізуватися. Це справді буде чудово. Це буде таке родинне єднання, таке сімейне свято, коли батько-дитина. Батько влаштовується на роботу, дитина влаштовується на роботу. Є про що поговорити. Чудова ідея прозвучала в тому, щоб створити місто, об'єднати з містом професій. І налаштувати на те, щоб підприємців на те, щоб вони співпрацювали з ветеранами, з учасниками бойових дій, для того, щоб брали їх на роботу там з якимись пільговими або просто звичайними умовами. Місто професій у Тернополі відбудеться 30 червня. До слова, подібні заходи цьогоріч планують провести ще у 70 містах України.